Андрій Лозовий, Радикальна партія. Коли багато років тому до тодішнього директора ФСБ Росії Путіна прийшов російський кінорежисер Олексій Балабанов після першого «Брата», то Путін йому сказав, який злий геній, який наш ворог, але вмінню працювати, якого пропаганді, ми мусимо розуміти її рівень. І він сказав, я хочу, щоб за 5 років ви зняли 50 таких фільмів. Тому що кіно – це основа пропаганди. І ми маємо це розуміти, і маємо зараз мобілізуватись. Українці – дуже кінематографічна нація. Ми дали світу Олександра Петровича Довженка. Ми дали геніїв подальших поколіннях, таких як Сергій Параджанов, як Юрій Іллєнко, як Кіра Муратова, як Віктор Гресь. Зараз потрібен кончити цей закон. Він спізнився на 20 років. На всього-навсього, на величезну країну, 500 кінозалів, а має бути 5 тисяч, як Франції, має бути українське кіно і має бути максимальна йому державна підтримка. Це основа пропаганди, основа державної ідеології. Дякую. Папієв, одна хвилина.